Двом особам обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою із внесенням застави 7 мільйонів гривень кожному, а третій обвинувачені – особисте зобов'язання. На теперішній час на майно усіх обвинувачених накладено арешт. Це житло, земельні ділянки, коштовні вироби, автомобілі та інше майно. І крім того, прокуратурою області заявлено до суду уже 16 позовів про визнання незаконними рішень про надання цих земельних ділянок. Двом особам інкримінується вчинення злочинів за частиною 4 статті 190-ї. Це шахрайство частиною 3 і 4 статті 358. Це приблуд, підроблення, використання підроблених документів за попередньою змовою групою осіб. За 190 частиною 4 це може бути покарання відповідно до кримінального кодексу від у виді позбавлення років від 5 до 12 років. За 358 статтею тут, зважаючи, яка частина, це може бути і від штрафу до обмеження, і позбавлення волі терміном до 5 років.